Андрій Твердовський, керівник благодійного проєкту «Українські вогнеборці». Андрію, вітаю. Доброго дня. Андрій, у вас теж сьогодні, теж на вихідні буде якийсь захід, ультрамарафон. Що це? Хто біжить? Куди нести гроші? Все розказуйте. Так, у нас планується благодійний ультрамарафон, де наш друг та рятувальник Володимир Сковородка пробіжить 100 кілометрів в повному бойовому пожежному екіпіруванні. Він пробіжить містом Києва, по Києву. Цей захід, в першу чергу, ми хочемо привернути увагу, ну, подякувати тим рятувальникам таким чином, тому що 17 вересня – це День рятувальника, да, звернути, привернути увагу до їх надскладної теж роботи, надпотужну працю, яку, ну, це дуже відважні люди, тобто, і ми хочемо таким чином, тобто, щоб люди подякували їм за їх титанічний труд. Це буде рекорд, тому що в Україні такого ще ніхто не робив. Для Сковородки це буде вже третій рекорд, або четвертий навіть, тому що на минулому році він пробіжав в Київ-Варшава 854 кілометри за 14 днів. От, в цей раз він вирішив поставити новий рекорд. Подякувати можна і підтримати цей захід. Подякувати рятувальникам, підтримати цей захід можна за посиланнями на сторінках нашого сайту, на сторінках в соціальних мережах. Таким чином, тобто, ми зможемо купити, ну, якщо добре зберемо, тобто, купимо оперативно-рятувальний автомобіль для водолазів-рятувальників. Якщо трішечки менше, то купимо рятувальне спорядження. А програма «Максимум», ну, на автомобіль – це скільки гривень треба зібрати? Ну, це мінімум 1 200 000 гривень. А, тобто, так, давайте ще раз схему. Пан рятувальник Сковородка біжить. Він, очевидно, тренувався. Я навіть собі не уявляю, як це 100 кілометрів пробігти за 12 годин. Але це надлюди. А як донатить в цей час? Чи як? Передавати йому на ходу? Цей час заходимо на сторінку Ukrainian Firefighters Foundation. Там буде, або на сайт firefighters.com.ua. От, там є посилання на банку або на будь-який зручний для людини спосіб зробити донат. І робимо донат на посильну суму, яка буде, ну, зручна. А це для якоїсь конкретної буде частини ДСНС автомобіль або спорядження, чи потім вирішиться? Ну, у нас дуже великий список на потреби від різних аварійно-рятувальних загонів. Ну, в даному випадку ми укомплектуємо київських рятувальників, тобто машина точно піде на водолазну службу київського гарнізону. От, спорядження буде розподілено як і між київськими водолазами, рятувальниками, так і херсонськими, запорізькими. Тобто, ну, там, я ж говорю, у нас дуже багато запитів по допомогу, по підтримку від рятувальників України. І, тобто, це така Безконечна історія. А я хотіла ще запитати, ми з вами останній раз бачилися, і ви передавали машини там і на розмінування, але ви співпрацюєте з південними регіонами, так? І з регіонами, де, на жаль, прилітає, або навіть і поблизу зони активних бойових дій, зокрема на півдні. А скільки часу умовно може вижити ця пожежно-рятувальна машина, якщо ми навіть бачили з Херсону кадри, коли прилітає прямо по пункту ДСНС? Ну, наша перша пожежна машина, тобто загалом наш фонд передав за там півроку майже 9 машин, тобто там більша частина вона пішла на Херсон, тому що Херсон більше всіх отримує, на жаль. Такі машини, перша наша пожежна машина, вона взагалі попала під обстріл і вийшла з ладу через 2 тижні після того, як воно стало на бойове чергування. Але, слава Богу, ми її відремонтували, і вона знов працює.
На даному, ну, це складно сказати, в залежності від того, куди буде приліти, да, ну, обстріл, де буде обстріл і так далі. Тобто, бо, ну, для нас головне, тобто все, що ми робимо, тобто завдяки партнерам і донорам, дати необхідне спорядження і спецтранспорт, броньований, не броньований, щоб, а, по-перше, він врятував якомога більше людей, по-друге, щоб він убезпечив рятувальників, дав їм можливість на захист. Ну, наприклад, броньований автомобіль, який ми передали на Донеччину, Терецьк, тобто він працює просто, ну, я не знаю, тобто він рятує життя наших рятувальників. Він евакуює там евакуаційних місій, там кожен день евакуаційні місії. Тобто, бо у нас на сторінці дуже багато інформації. Дякую дуже Андрію за цю розмову і за вашу діяльність. Андрій Твардовський був з нами, керівник благодійного проєкту «Українські вогнеборці».